Свято для дайверів на Дніпропетровщині екстремали вкотре встановили ялинку під водою. Засяяла зелена красуня в затопленому Новомиколаївському кар'єрі на глибині понад 30 метрів. Так, кажуть дайвери, для них завжди починається відлік нового року. Ялинкове занурення бачили журналісти відкритого. Прикрасили іграшками та гірляндою. Так вбрали ялинку і підготували її до занурення під воду. Та яка ж святкова вечірка без Діда Мороза? У його ролі дайвер Олег супроводжує ялинку на почесне місце вже 8-й рік поспіль. Супроводження ялки. Антураж. Ялка без Діда Мороза не може бути. На щорічну вечірку у гранітному кар'єрі дайвери збираються вже майже два десятки років. Новачків не беруть. Умови, кажуть, надто екстремальні. Подготовка к зимнему погружению ничем не отличается от подготовки к летнему погружению. Потому что снаряжение, оборудование точно такое же, как и летом. Особенности нырялки в данном карьере – это то, что вода на той глубине, куда мы идем, в принципе, плюс-минус 4 градуса. В связи с тем, что бьют родники подводные. Щоб не зіпсувати красу, новорічне дерево занурюють ніжно. Крім гірлянд та мішури, 6-кілограмове навантаження, щоб дерево стояло міцно. У нас є п'єдестал, на якому до недавнього часу стояв бюст Леніна. Большой, красивый, декоммунизированный, разукрашенный нами, но он куда-то исчез. Его кто-то, видимо, неаккуратненько столкнул, и мы его до сих пор не можем найти. Решили на его место поставить елку. Під водою вбрана штучна ялинка стоятиме кілька тижнів. Після її піднімуть на поверхню та прибережуть до наступного року. Дайвери кажуть, традиціям не зраджують. Вікторія Вахрушина, Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».